Коля. У нас Коля десь 10-20. Ми тут були. Ми там були. Пошли туди, ладно. Меня распутаешь. Нет, ты снизу, наверное, чтобы купить часы. Thank you.
народився. Важко жити на цім світі, коли подивитись, як у чистім полі розриті могили і забули про них люди травою покриті. Коли була пненька, коли вона знала, пішла б туди заплакала і про них згадала. Та не знає Божа мати, де син спочиває, сидить ворог на грудях, тіло розриває. Вона б його пригорнула, серцем скоронила, а тепер у чистій полі виросли могили. Слава Богу, йому слава, по всім світі радість стала, що пречиста діва мати сина породила. І ми славні козаки, щоб його вітати, щоб від всього серця Христу Богу поклін дати. Христу Богу поклін дати. Yeah.
Почалася облога Львова, яка за деякими даними могла тривати і до тижня часу. Але так чи інакше місто жило, місто також функціонував, і на одну з літургій вільним жебракасти потрапив князь, якого звали Семен Слуцький. І за іронією долі він став третім обранцем Гатчини. Духом не дитину вже активно підтримувала мама. Нас не помогла. Я там зі своєю дітей.